про затвердження змін до окремої частини генерального плану та план зоняної території міста Лубни. Інформує Андрій Григорович Шмотенко. Ми дали питання на попередньому на попередньому засіданні сесії міської ради зняли до розгляду для того, щоб попрацювати, уточнити. На сьогоднішній день воно вноситься на розгляд. Будь ласка, Андрій Григорович. Шановні депутати, шановний голово, відповідно до програми внесення змін до містобудівної документації, яка була затверджена 19 червня 2015 року, виконавчим комітетом було замовлено та виконано проєктні роботи по внесенню змін до окремої частини генерального плану. Відповідно до законодавства, ці проєктні зміни пройшли державну експертизу в місті Києві, на що було отримано позитивний висновок. Що пропонується у проєкті рішення до затвердження? Давайте коротко по презентації. Наступний слайд. На даній картинці показаний діючий генеральний план міста. Те, що було затверджено в 2013 році. Згідно нього, оця територія була відведена під багатоквартирну житлову забудову. Була визначена ділянка для громадської забудови в плані обслуги, тобто об'єкти торгівлі та інше. А також була визначена зона для розвитку туризму. Згідно плану зонування, там чітко написано, що це зона розвитку туризму. Згідно поданих пропозицій, які подавалися і Україні з питань комунального майна, і іншими підприємцями, які знаходяться на даній території, було запроєктовано наступні зміни. Наступний сайт. На даній схемі вказано, що на даний час планується на житло. Тут ми бачимо, появляється зона промисловості, де зараз знаходиться три промислових об'єкти. Це такі, як от складські приміщення, виробництво парканів і взяла в оренду будівлю по виробництву меблів компанія. Зона міняється тут на індивідуальну житлову забудову. Також і розширяється зона для розвитку туризму і культури. Згідно плану зонування. Тут вказано зонування, те, що теж затвердиться в цьому ж рішенні. Ж1 – це зони житлової забудови, РС – це санітарно-захисна зона, яка відділяє промисловість від житла, і Г4 – це зона для розвитку культури і туризму. Те, що по питанню культурної спадщини, ось ця зона є, що у нас тут занесена, зона охорони культурного жанру, вона була як діючим генеральним планом, так і проєктом внесення змін. Теж є, це передбачає попередні дослідження даної території. Те, що Замкова гора, у нас було вказано в історико-архітектурному оформленому плані, яке було затверджено, це територія, яке має такі дошки безпосередньо. В проєкті рішення ми просимо затвердити дану містобудівну документацію, внесення змін до окремої частини генерального плану та плану зонування території міста Лубни Полтавської області у вулиці Петра Лубенського, районі Ворчиця, Замкова гора з метою розміщення садибних та промислових забудови, яка розроблена українським державним науково-дослідним інститутом при плануванні міста і промислу. Другим пунктом, на чому ми хочемо наголосити, відведення земельних ділянок у власність чи користування для індивідуальної житлової та громадської забудови зона Ж1 Г4 цієї оцінки проводити після затвердження і розроблення основного законопроекту детального плану території. Тобто ми повинні детально вивчити план території, зробити всі попередні вишукування і розпланувати, щоб деякі були на пропозиції земельної комісії по оцьому вніжку розширити територію, щоб у нас забудова не йшла до краю рельєфу, щоб там були рядові майданчики та такі інші. Ну і ще було більш візуально, хто там не був, оце територія колишньої військової частини. Там, де нас планується під зону культури і туризму, зараз знаходяться ангари,
наскільки я знаю, там 4 ангара в комунальній формі власності, інші приватні. Ця територія під житло забудована вільна, там, так, крім будівельного сміття та те, що там залишилось від цього. І ось три об'єкти промисловості, які на даний час є. Ну і коротенько покажіть слайд, там по поводу існуючого стану. Те, що існуючий стан замку зараз такий. Чому ми не знаємо, тому що територія засмічується, не доглянута. Є там звичайно позитивні моменти, які краєвиди, це теж все враховано. Далі на ці схеми, скажімо так, вже трошки наперед заглядаючи, що ми можемо там надалі побачити. І хочемо пояснити, що там, в принципі, поміститься і культура, і забудова, і промисловість. Все це враховано. Що може бути? Ось перша черга. Якщо ми говоримо про розвиток туризму, ми маємо можливість розробляти певні проєкти на цю територію, те, що є зараз в нашому користуванні, міської форми власності. Друга черга може бути теж освоєна в подальшому при викупі або іншими речами при реконструкції об'єктів, які там є. Олексій Олексійович, питання розглядалося на профільній комісії. Є пропозиція прийняти рішення за основу. Андрій Григорович, зачитайте, будь ласка, там у вас же. Да. Ну, давайте так. За основу. Є там пропозиція, нехай Андрій Григорович зараз зачитає, але воно не суперечить. За основу давайте рішення. Все одно, за основу брати чи є? За основу. Є пропозиція, дане проект рішення. Інших пропозицій нема? Нема. Взяти за основу. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти. Утримались. Немає. Шановні колеги, які пропозиції до проекту рішення? Будь ласка, Олександр Вікторович Крюшник. Зміни йде в розділі 2. Вниз добавити по тексту виділених земельних ділянок у власність чи користування для індивідуальної житлової далі забудови виключно для учасників антитерористичної операції на сході України та членів сімей загиблих. Зона Ж1 далі кома та громадська забудова Г4 проводиться після розроблення та затвердження в установленому законному порядку детального планування території та проведення науково-вишукувальних археологічних робіт. Оце добавити треба проведення науково-вишукувальних археологічних робіт і внести після житлової забудови, після слова «житлова забудова» виключно для учасників антитерористичної операції на сході України та членів їх сімей, членів сімей загиблих. Шановні колеги, хоч ще є, будь ласка, Тетяна Івановна. Голосуємо. Мікрофон, будь ласка. Я дам. Я довго чекала цього питання, вибачаюсь, можливо, мені потрібно раніше було сказати, що до прийняття ще за основу. Якщо я щось роблю не так, вибачайте. Але це питання. У нас досить збуджена вся наша громадськість в нашому місті. Вибачаюсь, в кої-то времена, не можу підібрати аналогу українського слова, молодь, побіркований вік, похилого віку люди, військове містечко в першу чергу, дуже турбується відносно того, щоб на цій самій ділянці зробити в першу чергу, зафіксувати цю ділянку як історичну ділянку і вважати її історичною пам'яткою. Тому що це, мабуть, єдина ділянка, яка в нашому місті може мати, завдячуючи тій Вишневеччині, що там була, може мати статус історичної ділянки. Це перше. Друге, до цього часу ми виділили на попередніх сесіях виділили перший транш коштів в розмірі 50 тисяч гривень для того, щоб провести археологічні випробування на цій ділянці. Ми цього ще не зробили, але вже вносимо зміни до генерального плану. Це ще один мінус. Наступний мінус. Я вважаю, що ця рекреаційна зона повинна починатися від того місця, а саме від вулиці Михайла Грушевського, там, де все військове містечко, весь мікрорайон, іде через нього до річки.
І якщо ми зараз почнемо відновлювати історичну частину з тієї частки, де в нас на сьогоднішній день розташовані ті сіренькі будівлі, ви бачите на червоному фоні сірі будівлі ангарів, які залишились нам від військового містечка, звичайно, ми ж нічого зробити не зможемо. І ця молода молодь, яка вже на першому своєму, на першій толоці в кров поздирала собі руки, вигрібаючи ті мусорники, які показували. Я вважаю, що це дуже великий плюс нашій громаді, що громада об'єдналася для того, щоб робити якесь добре діло. В тому місці, яке ми залишаємо під забудовлю для індивідуальної забудови, і де Олександр Клюшник уточнює, що це повинна бути забудова саме для воїнів АТО, проти того, що вони отримали земельні ділянки, ми не маємо зовсім ніяких мінусів, ми тільки готові сприяти. За цей час ми знайшли дуже багато ділянок по місту, біля 100 ділянок, які ми обов'язково запропонуємо нашому архітектурному відділу вивчити кожну разом з земельним відділом і поуточнювати. І для кожного воїна АТО обов'язково знайти саме ту, саме те місто, саме там, де вони хочуть отримати цю земельну ділянку. Я вважаю, ми не маємо просто, шановні колеги депутати, звертаюся до вас, ну, дуже помірковано підійти до цього питання. Я просто вас прошу, давайте, будь ласка, підійдемо дуже уважно до цього питання. Дуже прошу владу не протиставляти інтересу міста, інтереси громади, протиставляти інтересам воїна АТО. Дуже зараз до нас зайшли, до нашого залу, поважні воїни, які захищають мир в нашій країні, які зайшли з державними нагородами, і на сьогоднішній день дуже боляче, що ці інтереси, ну, нас, ну, майже лбами столкнули на цих ділянках. Розумно буде, якщо ми іменно за тим проєктом, про який ми вже і на всіх сайтах, у всіх фейсбуках, про що ми розповідаємо вже не один рік, дуже просто підтримати те питання, щоб ми знайшли ділянки воїнам АТО, а це місто залишили як рекреаційну зону, надали йому статус історичній зоні, приділили всі уваги. І навіть якщо у нас на сьогодні немає коштів для того, щоб зробити гарні парки, зробити гарні ділянки, я розумію, що нехай воно залишиться в такому стані, щоб якщо не ми, наші діти і наші онуки мали змогу на цих ділянках зробити те, про що ми мріємо. Дякую. Дякую. Олександр Вікторович Кирюшко, будь ласка. Тетяна Івановна, ви, мабуть, не чули, може трошки, я не знаю, вибачте, проводити видача земельних ділянок, проводити після розробки та затвердження у встановленому законному порядку детального плану території та проведення науково-вишукувальних археологічних робіт після того, як будуть проведені роботи, і буде висновок, що ці землі придатні для забудови, і тоді будуть видані земельні ділянки в встановленому законом порядку. Чому саме ця земля стала таким, ну, не то що камнем, а чому ми за неї так відстоюємо? Було висунуто архітектурним відділом на зміни в генеральному плані. І вказані земельні ділянки в лунах місці, у нас просто їх на даний момент немає. Просто немає, або їх про них ніхто не знає. Ви всі знаєте, що на минулій сесії я сам особисто зняв це питання до вивчення. Було цікаво, хто може буде отримати ці земельні ділянки. Щоб уникнути спекулювання учасниками АТО, я вирішив дослідити, хто ці заявники, які бажають отримати земельні ділянки. Виявилося, що насправді їх там більше 100 чоловік на даний момент є вже. З поданими документами, але без заяв, тому що заяви нема приймати на якісь земельні ділянки. Це перше. Наступний крок, який ми зробили. Ми зібрали збори загальні. Протокольно все записано. Протокольно все було, голосування проведено. Що ми там вирішили? Звернутися до органів місцевого самоврядування. Зачитаю листа. Геолубинське міжрайонне об'єднання ветеранів антитерористичної операції міському голові Грицинку Олександру Петровичу. Звернення щодо внесення змін до генерального плану забудови міста з урахуванням забезпечення пільгових категорій земельними ділянками під індивідуальну забудову.
Це було занесено 14 березня. Просимо на розгляд чергової сесії просимо винести на розгляд чергової сесії звернення голови Лубенського міжрайонного об'єднання ветеранів АТО щодо внесення змін до генерального плану забудови міста в частині зміни цільового призначення земельних ділянок в урочищі Замкова гора під індивідуальну забудову пільгової категорії учасникам бойових дій на сході України. Далі. Знаючи, що ділянок на всіх там не вистачить, просимо провести жеребкування щодо отримання земельних ділянок у вище вказаному урочищі в присутності кандидатів на отримання ділянок, але після того, як буде внесені зміни до генерального плану забудови міста. Далі. Також розглянути питання щодо підключення даних ділянок до центрального водопостачання, проведення газифікації, ну і так далі по тексту. Тобто, на даний момент, на тоді і зараз, в генеральному плані не фігурують ні те, ніякі інші земельні ділянки, які можуть бути виділені, чи надані, чи передані учасникам бойових дій. Немає просто. Тому ми за ці ділянки і вхопились, тому що і зараз їх можуть видати. Нагадаю вам ще більше, якщо ми зараз не приймемо рішення якесь правильне, деякі особи тут присутні, я в тому числі, вже збираємося на сьому хвилю мобілізації. Нас вже запросили, ми вже пройшли відповідну медичну комісію. І поки ми будемо вирішувати, де нам надати, де нам не надати, деякі люди вже будуть по-другому разу виконувати свій обов'язок. І можливо, ну, не дай Бог, щоб всі повернулися назад. Отак і будемо надати. Ми чого відстоїмо, опять же, цю думку? Це рішення і свідомість. Ми не хочемо бути як чорнобильців, яких постійно футболять, афганців, яких постійно футболять. Ми цього не хочемо. Є можливість надати, надайте. Люди сидять, люди заслуговують на земельні ділянки. Навіть якщо вони спірні. В даному моменті було запропоновано провести археологічні там роботи. І після того надати земельні ділянки. Дякую. Віктор Петрович. Дякую. Шановні колеги, це безперечно складне питання, але мене от і в місті розмови різні люди такі газетон, хтось розкидають бороду до нашого воїна АТО, який захищав країну, на коні тут зображують, і розказують, що ми дерибанимо землю. От який особистий зиск мені, чи Івану Івановичу, чи ЗОТу, від того, що учасникам АТО, якщо таке рішення голосують депутати, який нам особистий з цього зиск? Я думаю, що ніякого. Це перше. Якщо дійсно в рішенні буде зазначено з тими вимогами, які став ключник, і ми за це проголосуємо, то моє бачення особисто таке. Навіть якщо ту незначну ділянку ми віддамо воїнам АТО, то можливо всі інші там ті міста, вони не будуть в такому лахміченому стані, який вони зараз там є. І можливо там буде якось швидше розвиватися та інфраструктура відпочинку, про яку ми зараз говоримо. Дякую. Дякую. Іван Іванович Карпет, будь ласка. Шановні колеги, я неодноразово сьогодні говорив в частині того, щоб ми були послідовними. 10 квітня 2015 року в цьому залі було прийнято рішення в частині надання дозволу на внесення змін в генеральний план. Тоді вже піднімалося питання надання земельних ділянок учасникам АТО. Відповідно, на підставі даного рішення проведена експертиза. І сьогодні ми виносимо на розгляд сесії питання затвердження змін. Питання в тому, що кількість землі, яка виділяється під індивідуальну забудову, вона і так уже зменшення за рахунок збільшення рекреаційної зони. Тому на сьогоднішній день, я так думаю, у нас морального права немає, особисто у мене як депутата, не голосувати за дане рішення. Тим більше, це стосується, я підтримую пропозицію Клюшника, який вніс чітко зазначити, що ці земельні ділянки тільки для учасників АТО. Дякую. Дякую. І ще, будь ласка, кого є? Ну, якщо зараз будемо переходити до голосування, хотів би... А в мене руки, я ж не бачу. Якщо є руки в когось, будь ласка, будь ласка. Так, да, будь ласка, називайтеся і говоріть. Петухова, Зоя Миколаївна. Справа в тому, що ми були тоді, коли розглядалися це питання, виїжджала комісія туди на Замкову гору, і я вам скажу, що історичні місця просто, ну це гріх давати просто для забудови. Чому? Поясню.
Тому що в кожному місті, яке б це не було місце, чи це буде велике місто, чи це буде маленьке місто, завжди є історичне місто, куди ми можемо привести своїх знайомих, рідних, гостей міста, щоб вони побачили наші історичні місця. У нас їх небагато. І тому я вважаю, що можна в місті Лубни знайти для учасників АТО інші місця. Чому саме тільки оця замкова гора, як кажуть, стала камнем преткновення? Чому, скажіть, будь ласка, є у Львові є високий замок, чому в Києві є Володимирська гірка, де люди йдуть і на цьому історичному місці, на будь-якому історичному місці, приїжджаючи, чи це будуть іноземці, чи це будуть якісь гості поважні, вони завжди будуть красуватися цим місцем. Чому у нас саме стала тільки Замкова гора оцим питанням? Чому не можна віддати Заводський парк? Чому є отам за лікарнею є місця, там дійсно там можна ділянки, не одну дати ділянку, там не одна сотка гуляє. І там буквально, вибачте, бомжі роблять на цих городах, які були 30-40 років тому, отримували медицинські робітники, отримували ці ділянки. Вони зараз занехані, занедбані, і можна там зробити іменно ті ділянки для забудови. Заводський парк, я думаю, теж це дуже велике місто, буде для учасників АТО, це в зоні міста. Ми добалакаємося. Давайте це. Будь ласка. Да, будь ласка. Дівченко Тамара Миколаївна. Коротко, Тетяна. Тамара Миколаївна, коротко. Тамара Дівченко. Питання про забезпечення, будь ласка, окрема ще мовити. Я, звичайно, не можу не сказати свою думку щодо цієї історичної пам'ятки. І просто шанувачі наших хлопців, які вони воювали в першу чергу за майбутнє своїх дітей, за майбутнє нашого міста. А майбутнє нашого міста, от як саме історичного, як туристичного, тому що, на жаль, промисловість вже не розвивається. В такому широкому розвитку, як би нам хотілося, але для туризму майбутнє наше буде. І от, на жаль, період Вишневеччини, а от саме засідання міської ради проходять ось наш герб, і ось саме ця корона, це якраз ті часи, коли Лубни стали містом за часів князів Вишневецьких, і коли на Замковій горі була їхня столиця, коли Лубни отримали Магдебурзьке право. І я висловлюю свою думку, що все-таки зберегти цю історичну пам'ятку, щоб це повністю була пам'ятка історії. Щоб був тут парк і багато всього можна тут в майбутньому, і навіть не тільки, а й сучасному, показати нашим гостям і нам самим Лубенцям можуть відпочивати, що зроблять наші Лубни ще більш привабливим містом. А то, ви знаєте, ну, я таку репліку на останок скажу. Було прикро слухати, коли земельні питання, які розглядались, всі в основному такі були, і довго розглядались, дуже такі приватні. Дякую за увагу. Провідці, будь ласка, Олег Олексійович. Прикращайте ложку, виставити на голосування. Дякую. Ще одна рука не може не дати, тому що Косенко Анатолій. Одну хвилину. Анатолій Павлович, якщо можна. Дякую. Товариство, всі бачили в Фейсбуці, знають проблему, але тільки що депутат Клюшник сказав правду, чисту правду. Чому? Тому що вони бачать зміна до генерального плану тільки в урочище Замкового гора. Відповідно, бійці АТО мають повне право на отримання цих. Але є пропозиція Тетяни Іванівни, Олексієвої, яка говорить про те, що вони вже знайшли 100 учасків для воїнів АТО. Це раз. Але їх, правильно, я подозріваю слово, що їх ще не внесено в ці зміни в генеральний план. Да? Але ж
Давайте поступимо мудро. Я закликаю вас, депутатів, голову і шановні бійці АТО. Поки буде проводитись ця експертиза археологічна, щоб дати завдання земельному відділу знайти, скільки є ділянок взагалі в городі. Тому що там 46 ділянок не вирішують вашу проблему. Жеребкування залишиться все рівно, люди вражені. Є пропозиція. Я розумію. От поки 250 чоловік, поки буде проводитись археологічна експертиза, зобов'язати наш земельний відділ знайти ці ділянки, які пустують в місті. Все. Дякую, Антон Павлович. Ну і тепер я хотів би сказати, як міський голова, і як особа, яка на картинці разом із Брюшником Олександром, до речі, мені його присутність навіть гордий за те, що я там присутній на цій фотографії, то мені не соромно із учасником АТО бути на цій картині «Три богатирі». Мені дуже подобається ця картина у оригіналі, правда. Ну, але якщо і так, то я думаю, що також непогано. Дорогі друзі, мені здається, помилилися, коли виділили земельні ділянки учасникам АТО на Ванісадського і на Маяковського. І я так дивлюся, що нас туди направляють, окремі наші колеги-депутати. До кладовищ, до лікарень і так далі, і тому подібне. І я думаю, що запропонована пропозиція змін до генерального плану, вона враховує все. І минуле, тобто історію нашого міста, і майбутнє, те, де і ким захищається наше майбутнє сьогодення на сході України, і ким. Тими, хто присутні в залі, тими, кого немає на сьогоднішній день, хто на передовій. І майбутнє для наших дітей, тому що там достатньо місця для того, щоб показати всю історію, в першу чергу, нашого міста, і в другу чергу, як би там його не поважали окремі особи, Вишневецького, Єремію, чи Вишневецького іншу з їхньої сім'ї. Я вам скажу так, що, виходячи з ситуації, яка сьогодні склалася, знаючи достовірно проблеми, які є у учасників АТО, а ми з ними зустрічаємося щоденно, розуміючи, що у нас на сьогоднішній день великі не те, що проблеми, а ми слово таке, перед чорнобильцями, перед афганцями в боргу за те, що ще 20 років, 25 років люди не можуть тримати квартир, люди не можуть тримати інших виплат, які передбачені законодавством, і ходять по кабінетах, мітингують, перекривають дороги, то саме менше, що може зробити місто на сьогоднішній день, віддаючи шану і повагу для захисників вітчизни, це ж нам нічого не коштує. Віддати ті землі, які ось показані на цьому кусочку, які заростають бур'янами і які закидані сміття. І я особисто за те, щоб внести зміни у генеральний план і віддати учасникам АТО дані земельні ділянки, скільки там їх вийде. А далі шукати по місту, де є інші, і надавати можливість їм вибрати із того, що передбачається, що для них краще. І ще одне. Отакі загальні земельні ділянки ми повинні ще туди проводити роботи, пов'язані з підведенням мереж за кошти бюджету. Хай вони створюють там кооперативи, тому що в них вже й коштів нема, що побудувати. І я не хотів би, щоб вони їх за безцінь поддавали, а потім приходили знову, немає де жити, а в них сім'ї. І сім'ї ще будуть ще і поповнюватися, і хай народжуються. І слава Богу, якщо вони будуть приходити сюди до нас, живі, здорові, і будуть мати можливість жити серед нами, серед нас. Тому я, хто чи покаже, там пише на цих бумажечках, вибачте мені, корупційних схем тут немає ніяких. Тут політика. Я, якби щоб не було цієї газети, я думав би, що в людей є ще якась історична зацікавленість і переживання. Але якщо вкидають без підписів газети у наші будинки, значить тут зовсім інше. І тому, шановні колеги, ставлю на голосування зміни, які запропоновані нашим колегам депутатам і Плюшникам. Будь ласка, Олександр Вікторович. До пункту 2. До пункту 2. Внести такі зміни. А я буду читати. Читай, будь ласка. Від
відведення земельних ділянок у власність чи користування для індивідуальної житлової забудови. Ну, тут добавити виключно для учасників антитерористичної операції на сході України та членів сімей загиблих в дужках зона Ж1 та громадської забудови в дужках Г4 проводити після розроблення та затвердження в установленому законом порядку детального плану території та проведення науково-вишукувальних археологічних робіт. Хто за внесення таких змін пункт 2 проекту рішення, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти. Утримались. Порахуйте. 6 утримались. Рішення прийнято. І ще зміни, будь ласка. Інших змін немає. Є пропозиції, даний проект рішення зі змінами прийняти в цілому, як рішення сесії міської ради. Хто за? Прошу голосувати. Голосування по іменне, будь ласка. Акула. Да. Алексей. Да. Алексеєва. Проти. Беляєв. Гольба. Проти. Юницька. За. Глущенко. За. Гринь. Утрималась. Доценко. Проти. Зуб. Карпець Іванович. За. Карпець Олександр Васильович. За. Кісі. За. Клюшник. За. Коровіцин. За. Муха. За. Набок. За. Обмок. За. Омеляненко. За. Панченко. За. Романенко. За. Синдзюк. За. Скуратовська. Супрун. За. Тараненко. Утримався. Черниш. За. Шкляр. За. Гриценко. За. 20 за, 4 проти, 4 утримання. Рішення прийнято. Дякую. Слідуюче питання. За встановлення меморіальної дошки. Зод Євген Олександрович, будь ласка. Шановні колеги, прошу 38 питання, 39, воно пройшли вже комісію і заслухати як взяти за основу і в цілому. Шановні колеги, є пропозиція об'єднати пункт 37, 38. 38, 39. 38 і 39. Хто за, прошу проголосувати. Прошу пустити. Проти, утримались, немає. Які будуть пропозиції по проекту рішення щодо даних питань? В цілому.